На Одещині вже кілька днів поспіль не фіксують перевищень коефіцієнта виявлених нових випадків, рівня госпіталізації та заповненості ліжок із киснем. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. В обласному департаменті охорони здоров'я підкреслили, спад захворюваності – це результат карантинних обмежень та червоної зони. Однак директор департаменту наголошує, що реанімації до сих пір переповнені. Люди хворіють у більш важких формах, ніж це було раніше. Так, минулої доби діагноз COVID-19 поставили 418 жителям регіону, а від наслідків хвороби померли 15 людей. Впоралися з недугою 839 пацієнтів. У лікарнях Одеси перебувають 524 пацієнти із COVID-19, із них 422 у тяжкому стані. Запровадження червоної зони та дотримання суворих карантинних обмежень зменшило поширення коронавірусної хвороби, але розслабляти ще зарано. Як і раніше, реанімаційні ліжка на сьогоднішній день в лікарнях заповнені на 100%. Зауважу, що всі госпіталізовані пацієнти в палатах інтенсивної терапії не вакциновані. Лише 26% дорослого населення Одеської області закінчили повний курс вакцинації, тобто отримали два щеплення. Лікарі б'ють на сполох, адже саме більшість невакцинованих людей потрапляють до лікарень. Щодо неповнолітніх, то в області прищепилися 1300 дітей.